Новина, яка претендує майже на сенсацію. Гравець збірної України Руслан Ротань, ймовірно, не продовжить свою кар'єру в Дніпрі. За неофіційною інформацією, він уже залишив збори команди в Німеччині і може перейти в російський Рубін. Підкреслю, інформація неофіційна, але на офіційному сайті Дніпропетровського Дніпра файлу Ротаня уже немає. Уже без нього Дніпропетровський Дніпро у товариському матчі розійшовся миром з бельгійським Бевереном 1-1. Одеський Чорноморець поступився московському Локомотиву 1-2. Львівські Карпати переграли Латвійську Юрму 2-0, Донецький Шахтар у черговому матчі обіграв Евіан з Франції 3-2. У чемпіонаті України Шахтар стартує 27 липня матчем проти Запорізького Металурга. Цього ж дня Динамо Київ прийме Полтавську Ворску. А допоки підопічні Сергія Риброва готуються в Австрії. Черговим суперником українців став Аль-Хіляль із Саудівської Аравії. Для киян це вже 8-й товариський поєдинок за 3 тижні, тому втома позначилася на грі. Віце-чемпіони Саудівської Аравії досі лише тренувалися без спарингів, тому їхнє бажання виграти важко переоцінити. І вже на 18-й хвилині Селін привіз нам хоч і сумнівний, але пенальті. Аж Шальхуб відкрив рахунок. На другий тайм Ребро фактично не змінив склад, дав майже всім футболістам зіграти по 90 хвилин. Динамівці тиснули, але натомість пропустили ще двічі. У підсумку 3-0 поразка киян. Сьогодні українці на зборах проведуть останній спаринг. Суперником буде грецький ПАОК.